Микола Михайлович, ми знову в культурній меці нашого міста, обласного центру, всієї області, не побоюся цього слова. І сьогодні хочеться поговорити про те, все ж таки, що Сумський академічний театр імені Щепкіна був першим, єдиним, мабуть, в Україні, який почав працювати в умовах адаптивного карантину. Створили всі умови для цього. На сьогоднішній день активно триває процес. Вистави, концерти, люди йдуть до театру. Чому? Завдяки чому це вдалося зробити? Ми дійсно вийшли середини квітня, ми почали працювати, а потім, ну це була наша ідея. От знаєте, от театр взагалі закладено таке поняття, як на мою думку, надто глибоке, що театр повинен, ну це взагалі щепкінський вислів, соціальний антидепресант. В будь-яких варіантах, чи до карантину, чи після карантину, і дай Боже, щоб його не було, чи взагалі в житті. Що таке театр? Це соціальний антидепресант. Якщо ні, він, може, і не потрібен. І от ми розуміли, наприклад, що, я про це вже говорив, правда, що липень, серпень буде найбільш кількість людей, яким ну, нікуди себе подіти. Немає можливості поїхати туди, куди звикли. І тому ми перенесли, і слава Богу, що мудрість обласних керівників нам це дозволила, ми перенесли свій відпочинок, свою відпустку з липня на травень. Таким чином, трошечки під час своєї офіційної відпустки і люди вийшли з цієї ситуації суто емоційно, і ми почали працювати. На сьогоднішній день чи існує попит на те, що ви робите? Як активно глядач пішов і повернувся до театру після карантину? Ви знаєте, існує. Існує попит. Але отой острах, він все-таки залишився у людей. Тобто, ну, знаєте, ми ж не робимо з цього якихось секретів. Будь ласка, зайдіть до наших залів. Тобто, ну, всі міри враховані. Так, настільки враховані, що, ну, якби, знаєте, якби було небезпечно, у митців театру є ж також свої родини і своє життя. І на це ніхто фактично і не пішов би, якби це дійсно було небезпечно. Будь-яка творчість, будь-який творчий процес – це зліт. І набираємо висоту і летимо. А тут як перерваний політ оцей карантин. І ми практично вийшовши, ми почали набирати знов спочатку, це на злітну смугу вийшли. Розумієте? І ну, від цього нікуди не дітись. От, на мою думку, оце для театрів, для мистецтва, для творчості, оце найбільша небезпека. На сьогоднішній день у нас існує попит на продукт, який робить колектив театру. На сьогоднішній день, в День друзів, ви збираєте знову людей, але на малій сцені, на прекрасну виставу. Так, чим, що такого особливого несе за собою цей контент? Це велика-велика така, знаєте, велика полоса в роботі нашого театру. Це, перш за все, робота з молоддю. Я сьогодні можу так говорити, що ми один з наймолодих за віком театрів. І це дуже радує. Але ну, що їх стримує в нашому театрі? От зарплата? Ні. Якісь умови? Ні. Є одне. Є свобода творчості. Є свобода творити. От, знаєте, ну якщо молодь не талановита, ну на що вона нам? Ну яка різниця, чи це молодь, чи люди похилого віку? Але нам пощастило, і в нас молодь талановита. Ну і от сьогодні, до речі, вистава, я вважаю, дуже цікава. Суто молодіжна вистава. Це відомий твір. Про що? Ну, знаєте, в театрі це допустимо. Взагалі-то там, в оригіналі, там це чоловіча дружба. Це чоловіча
дружба. Там, до речі, в оригіналі це і є театр, що так відбувається в театрі. Але ми вирішили, довго думали і прийняли таке рішення, що будуть дівчата замість чоловіків. Я не думаю, що жіноча дружба, якщо дружба, вона міцна, не дивлячись на стать, так? От. Але як оце все відбувається, вистава, я вважаю, дуже актуальна. І ну, не було б такого попиту. Сьогодні у нас є проблема. Це, до речі, відповідаючи на ваше запитання, чи користуємося ми на сьогоднішній день попитом. Так, сьогодні ми не можемо задовольнити всіх бажаючих. Я так зрозумів, що ви вже знаєте, що 14 серпня у нас закриття театрального сезону. От ми сьогодні порадились в управлінні, ви знаєте, і прийняли таке рішення. Ну, оскільки нас вийшов такий, знаєте, трошки скомканий так, сезон через цей самий карантин, то ми вирішили день закриття автоматично зробити і днем відкриття. Ми закриваємо 87-й сезон і відкриваємо 88-й. І цифра безкінечна. Так, чим ми його відкриваємо-закриваємо, або закриваючи-відкриваємо. Є така у нас вистава «Пер Гюнт», ну, Ібсен – це взагалі для театру, мабуть, особлива тема. У нас ще є твори Ібсена, які у нас в роботі. От. Але саме «Пер Гюнт», ну, так сталося, що ми вдруге увійшли до п'ятірки кращих театрів України, саме щодо драматичної вистави. Це припало на «Пер Гюнт». Тобто у нас 14 серпня ми плануємо зробити, ну, таке, знаєте, своєрідне театральне шоу. В чому його особливість? Свого часу Генрік Ібсен замовив музику до цієї вистави, от, до цієї теми Едварду Грігу. І, ну, чудовий такий музичний твір, ну, просто чудовий. Але, ну, розумієте, коли почалась робота над виставою, ну, можливо... Але вся музика так увійшла? Можливо, зовсім не увійшла. Бо музика там є, вона програмна, це сюїта, є своя тема, своя ідея до кожного практично образу, до кожної ситуації. Але вона відображає внутрішній стан, фактично. Ну, а ще у нас є така проблема, як чудовий оркестр. Знаєте, ну, двічі лауреат гран-прі всеукраїнського конкурсу, до речі, вручав диплом лауреата гран-прі Анатолій Авдієвський, світла йому пам'ять. Тобто, ну, це дуже вагоме таке поняття. Дати оркестру зіграти. Ну, не можна такому колективу, який фактично всю цю світу грає, і лишити слухачів-глядачів такої можливості. Ну, ми вирішили, що це неправильно. Тож буде музичний перформанс. Якщо дозволить погода, ми, пам'ятаєте, перший раз ми вже так робили, з чого почали, тим і завершуємо. Ми з балкону запрошуємо всіх людей, оркестр на балконі, і ми слухаємо музику. І таким чином настраюємось на драматичну виставу. Якщо погода нам не дозволить, ми запрошуємо людей до залу, і на другому поверсі ми з таким же задоволенням слухаємо Гріга. Ми увійшли до п'ятірки. А далі, ну, якщо хочете, це, можливо, буде залежати і від нашого глядача. Чому? Бо в цей день приїздить комісія. Це секрет? Ви тільки нікому про це не розказуйте. Але приїздить комісія. А ви знаєте, ну, як це не дивно, комісія – це також люди. І їхнє сприйняття ми можемо спровокувати своїм ставленням до цього твору.
Ну, якщо серйозно говорити, то твір заслуговує на те, щоб стати не тільки, увійти не тільки до п'ятірки, але і до більш вузького рейтингу. Так, так. Ну, якраз це і буде визначено 14 серпня о 18-й годині. Запрошую всіх сумчан і гостей столиці нашої області до нас, до театру о 18-й годині 14 серпня.